ми прийшли попрощатися з загинувшим за Україну солдатом Самолюковим Володимиром Валентиновичем 1969 року народження. Був призваний на військову службу по мобілізації 10 липня 2023 року. Займав посаду стрілець піхотної роти. Помер 1 березня в Київській міській клінічній лікарні від важких поранень, отриманих в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області.